Це те, що постійно потрібно, це і одяг насамперед, тому можна приносити і не обов'язково там новий, а може бути так само і зі своїх діток, але в гарному відповідно стані, тому що дітки швидко ростуть. Це памперси, які кожного дня їм потрібно, другий, третій, четвертий, п'ятий розмір, ми просимо, щоб люди приносили.